А ще Барнус їв сам довгуш, щоб бути найсильнішим. Я вже не можу дочекатися, коли ж ми до нього дійдемо. Бабусю, а ще далеко до Барнушової хати? Та недалечко, на тому кінці села. Йдіть по цій дорозі. Слухай далі. У далекі часи тут також жили працьовиті гуцули. Але зовсім не стало життя від панів клятих. День через день до села приїздять і геть чисто все забирають. Мрняв! У гончара горщики, у ткалі полотно, у коваля цвях останній і той відберуть. Повну хвіру наскладають, а що не влізе, у кишені пхають і в зубах тягнуть басурмани. Яка довга дорога, ні кінця, ні краю. Здравствуйте, бабуню. Чи далеко що до кінця села? Та недалечко, ще шуруйте. Слухай далі. Не стало сили у людей бідних панам опиратися. Аж з'явився в горах карпатських легінь славний, опришок хоробрий, довбуш Олекса. Сильнішого за нього чоловіка в світі не було. Він карав панів за жадібність і злобу. Відбирав награбоване та повертав бідним людям. Де ж той край? Де ж той Барнуш? Прийшла карта на рукава. Ще далеко до кінця села. Ще шуруйте. Не дарма ще шури. Слухай далі. Скарби свої опришок ховав під каменем великим в горах. От як побачиш в Карпатах камінь, що найбільший, значить там і скарб довбуші лежить. Тільки й справи, що камінь підняти і скарб забрати. Мурняй! Привет! Все, я більше не можу. Так ми вже дійшли. Ням. О, забув розповісти, Шишури – найдовше село в Європі. Та ти що? Чого ж ти раніше не сказав? Я б велосипеда взяв.